Ми сьогодні будемо говорити про акт Злуки, про той акт, який у 19-му році об'єднав нашу Україну дві частини України об'єднав єдину. Хоча насправді, на мою думку, це було тільки документально, тому що українець Заходу і Сходу, він вважає себе українцем однієї держави. Як би хто це не називав, але ми всі українці, ми народились в Україні, і ми є народом своєї держави, і ми є тією нацією, яка зараз стоїть проти ворога, який завжди намагався розділити Україну, який завжди намагався сказати, що такої держави не існує і що такої нації теж не існує. Цікаво, що акт Злуки 19-го року, який було підписано 22 січня в Києві, проголошено і підписано, він ознаменував остаточну оце тяжіння України бути цільною державою, бути державою, яка може виступати як одне велике ціле, як одна окрема незалежна держава на будь-якому суспільно-політичному і світовому рівні. І зараз ми доводимо всьому світу, що ми є державою і що для Західної України важливо, що відбувається в Східній Україні, що для Західної України і для західного українця важливо, що відбувається з його українцем на Сході. Ми говоримо про те, що цей акт він підписав, він підкреслив оту тяглість історичну до створення одної єдиної неподільної держави. Досить цікаво, що я ще вчилася фактично, я в 97-му закінчила школу, тобто пройшло 7 років після проголошення, 6 років після проголошення незалежності. Але навіть в 97-му році про акт Злуки говорили, але ще побіжно. Тобто його констатували на рівні підручників так, що відбувся 22 січня 19-го року відбувається акт Злуки і створюється Україна, об'єднується в одну єдину державу ЗУНР, об'єднання Центральної України, Східної України, Західної України. Але це звучало тоді як констатація. Насправді, на той період це не обговорювали ще так активно. І цей акт не розглядали в тій площині, що це є акт волевиявлення українського народу до однієї держави. Це говорило тільки, що сталося так, політична ситуація змінилася, війна, і це все подавалося в призмі, що так сталося. Я, слава Богу, не застала, коли трактувалося, що єдиної України не існувало до 21-го року. Слава Богу, я цього не чула з вуст своїх вчителів, але те, що говорили нам в школі, я добре запам'ятала. До речі, цікаве спостереження, що ми всі маємо розуміти, що четвертий універсал нарешті проголосив Україну незалежною, і це дало змогу підписати цей акт Злуки, тому що на арену міжнародну виходить незалежна держава, яка вже боролася. Але четвертий універсал це узаконив, так би мовити. Оригінал цього документу зберігається у Центральному державному архіві вищих органів влади. Він дійсно там зберігається. Якщо, дай Боже, у нас буде мирне небо, я рекомендую вам сходити в Центральний державний архів вищих органів влади і управління. І я дуже рекомендую вам історичний архів. Справді, я вам рекомендую. Там навіть візуально це цікаво. Тобто я не говорю про цінність джерела. Я говорю навіть про візуальне бачення джерел і про ті грамоти, клейноди, документи, карти, які ці архіви зберігають і демонструють, це вже цікаво, це вже викликає цікавість. У нашому архіві центральному...
Мене добре чути? Фонить сильно. Когось включений мікрофон, що сфоніло. Так, десь фонять мікрофони, будь ласка. Я не розумію, чому. Але я себе чую, звісно. Добре, у нашому архіві, центральному державному, аудіовізуальному архіві, мені щось страшно навіть говорити. Кухарський, треба вимкнути мікрофон, тому що фонить. Кухарський, Володі Миколаївні, я доброго дня. Ну, треба виключити, тому що фонить дуже сильно. Я пробую, але я включила мікрофон, а він зараз. Вибачте. У Центральному державному аудіовізуальному архіві зберігаються документи, які ми бачимо дуже часто, їх небагато, я відразу кажу, цих документів небагато. Так, да, є знімок, який завжди демонструє Інститут національної пам'яті. Це документ Софійське площення, який було підписано, акт Злуки. У нас є, от для мене, я готувала в тому році добірку, і для мене я знайшла такий документ, я його виставила на нашому сайті, він є. Оце фотографія, фотознімок акту Злуки і Соборності. Він називається «Злук і Соборності». Він, це з нашого архіву фотодокумент, він існує, його можна використовувати в ваших презентаціях і ваших дослідженнях. Оця фотографія, ця світлина, вона є відомою. Це саме той момент підписання акту Злуки на Софійській площі. І за деякими дослідженнями, я не буду упереджена, я не є фахівцем, кажу, що саме в цьому місці, ось де пам'ятник Хмельницькому, але існує. Це саме момент підписання. І ми знаємо, що в той період у Львові і в Києві зібралось дуже багато людей, які підтримували. І це було урочисто, це було досить помпезно, це підтрималось, це віталося. Цікаво, що в 39-му році відбулося перше офіційне святкування Дня Соборності України. І світлини з цього, ось зараз ви бачите одну світлину, я її взяла з інтернету для прикладу, тому що це стало це таке святкування, бачите, тут рух, він започаткував, на мою думку, знову я можу помилитися, він започатковує ідею живого ланцюга, яка стає дуже активною в 91-му році. Вперше цю акцію «За джерелами» і «Радіо Свободи», я дивилася статті, вони говорять, що саме таку акцію започаткував український і народний рух України. Ця акція називається «Українська хвиля». Тобто ми знаємо цей ланцюг єднання, який зібрав, ось зараз світлина, масово цей ланцюг єднання «Українська хвиля», який в 91-му році, в 91-му, але найбільший був в 90-му році, коли там зібралося, коли цей ланцюг, люди стояли і трималися за руки, він був на 700 кілометрів. Тобто по Києву, це ось ви зараз по правій стороні, по лівій стороні дивитесь, ви бачите Київ по проспекту Перемоги, а з правої сторони ви бачите Львів. Тобто цей акт Злуки і цей ланцюг єднання, ця масова акція, вона набула тоді великого розголосу. До речі, зараз щороку в День Соборності проводяться такі ланцюги,
і в Києві, і в інших містах, і вони є такими масовими акціями показу того, що Україна є єдиною і неподільною. Це так, ви знаєте, це таке відображення внутрішнього бачення України самими українцями. Як вони сприймають себе? Ось, наприклад, цікаво, що в 18-му році, по правій стороні, ви бачите, люди тримають жовто-блакитні прапори. Вони начебто від кожного регіону України, від кожної області, району. І це була теж акція до Дня Соборності. Вона увійшла до Книги рекордів Гіннесу. Це працівники державного управління. Вони зробили таку акцію за допомогою своїх колег з регіонів. І ця акція, бачите, світлини з цієї акції до нас потрапила в архів. Слава Богу, ми збираємо такі світлини. І це є цікаво, дійсно, це є цікаво. І це є ідея для майбутніх досліджень, тому що такі акції – це теж історична подія, вони важливі, вони показують налаштування народу, вони показують, що українці є єдиними. Я в своїй презентації в кінці вкладаю перелік відеодокументів. У нас зберігається близько 12 відеодокументів, є кінодокументи, які висвітлюють, і показують акт злуки, які говорять його, обговорюють, показують, які урочисті заходи були проведені до цієї події, що відбувалося в Україні. Вони різних років, я поставила і архівні номери, і назви. Також цікавими будуть і документальні відео і кінодокументи, які ще зберігаються. Це не весь перелік, він невеликий. Я вибрала основні, такі більш повні. Якщо хтось займається цим питанням і буде готувати доповіді, свої презентації, виступи, свої роботи манівські, ви можете використати ці переліки, ви можете прийти до архіву, подивитися, замовити перегляди, переглянути. Якщо ви будете робити презентацію свою, манівську роботу, і доповнити її презентацією, зараз молодь дуже продвинута, вона вміє робити презентації гарні, і монтувати відео вони вже вміють гарно, то я думаю, що для молоді цей перелік буде дуже корисним. Я зараз пропоную переглянути цікавий документ, кінодокумент. Це «Злука», це документ, створений на основі наших джерел. Знімав «Волтфільм Фокс», знімала кіностудія невелика, але в них завжди дуже вдалі такі історичні нариси. Давайте ми подивимося. Я сподіваюся, бо в мене показує, що щось інтернет стає нестабільним. Я недовго, тому що розумію проблеми з світлом. Я запускаю, і ми зараз вам будемо дивитися. Ви мені тільки скажіть, коли у вас буде йти, чи є звук. Новим поступом закінчувався 1918 рік. З хаосу воїн жорстоких імперій постали дві частини давньої української держави. Доля цих земель створила для них різні політичні та економічні умови. Незважаючи на розбіжності, особисті інтереси нових керівників, головна ідея, що стала рушійною силою відновлення української державності – єдність. Українська Народна Республіка на чолі з видатним істориком Михайлом Грушевським утворена інтелектуальною елітою. Дещо романтичні погляди та відсутність політичного досвіду призводять до маніпуляцій зі сторони ворожої більшовицької Росії та зухвалих спроб прямої. Звук пропав. Немає звуку.
Так, без звуку йде. У мене звуку все ж таки нема. Може, у інших є? Ні, у мене теж нема. Теж нема. Тобто щось там виробилось зовсім. Бувається століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Галичина, Буковина, Ужгородська Русь і Надніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вбирали кращі сини нації. Віднині є єдина незалежна Україна. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу з'єднати всі спроби своїх синів для утворення нероздільної держави на добро і щастя робочого люду. Попри всі політичні труднощі та незгоди, акт Злуки є знаменною подією, що відлуння множить у серцях нашого народу. Ця подія заманіфестувала перед усім світом неподільність українських земель і солідарність її громадян, ставши основою для сучасної незалежної України. 71-ю річницю проголошення акту Злуки український народ відзначив, створивши живий ланцюг, що з'єднав Київ та Львів. Незважаючи на радянську кон'юнктуру, українці простягли одне одному руки на 500 кілометрів. Вийшли за межі усвідомлення своєї країни лише територіальною одиницею та показали своє прагнення до загальної соборності нації. Так, з 90-го року розпочинається новий виток державності України. Акт Злуки, що зберігається в Центральному державному архіві влади, є уособленням відродження України з попелу багатьох століть розщеплення, стравлювання жадібними до її ресурсів імперіями, і до сьогодні несе в собі символ яскравої мети. Єдності. Кожна з подібних існуючих пам'яток не тільки відкриває скарбницю минулого, але й будує майбутнє нашої країни, лунаючи до нас з глибини часу. Початок зими 1918 року. Засніжений Фастів. Маленький вагон на місцевій станції, де звершилися великі сподівання українського народу. Даремно круги кружляють в небі. Даремно ворог спромагається урвати частину землі нашої. Доки степами колосяться хліби, доки хвилі Дніпрові повнять Чорне море і небо лежить на Карпатах, це наша земля, ми її діти. Закладена 100 років тому та втілена в простих символах, ідея єдності стає освяченим каменем в фундаменті сучасної української держави. Ось такий короткий, зовсім коротенький фрагмент, зовсім коротенький документ, але він настільки емоційно, відкрито показує бачення українців своєї держави, бачення українців і прагнення українців до своєї незалежної державності, до своєї України, що я думаю, що в цьому році День Соборності буде теж яскравим і мирним.
Я дякую, звісно, за увагу. Якщо є питання, питайте, тому що, як завжди, я намагаюся швидше, щоб не вимкнули світло, і щоб розповісти найбільше, дати інформації. Дякую. Дякуємо за інформацію. Дякуємо вам. Да, на жаль, з технікою проблеми і з світлом також. Так що, що змогли, те подивилися. Велике вам дякую за те, що підготували цей матеріал, Ірина Миколаївна. Пані Олена, дійсно, можна було б говорити більше, довше, робити більше презентацію, але враховуючи, що графіки у всіх різні, є ще ці сірі зони, то просто хтось почує тільки чуть-чуть початку, а потім кінця не побачить, ну, хочеться якось так мобільненько, щоб все склалося і дати хоча б базу. А ви знаєте, для дослідника, напевно, важливо знати, де шукати. А для майнівців взагалі це найбільш важлива задача, що можна звернутись і вищих органів, і до нас. Ми, знаєте, ми такі, як дороговкази. Ми даємо чітко розуміння, де що є і де що можна знайти в архівах. Так, це дійсно важливо для тих, хто буде брати ці теми, щоб вони знали, де ще є джерело для знань, де можна шукати документи, оригінали документів, відео і таке все інше, для того, щоб дослідити якнайглибше якусь тему. І ця тема вже дійсно стає і актуальною, дуже актуальною, і в той же час вже далеко історичною, можна сказати, для молоді, для сучасних. Так що це важливо, щоб вони знали, де можна звернутися за документами. Велике вам дякую.